щадрувати, дім звеселяти, дім звеселяти, вас розважати, господарів прославляти. Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волока, тут здобими. Жито родить, де коза рогом, там жито снопом, де коза ногою, там жито копою. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Фольклорний гурт «Родина» вітає усіх з новорічними та різдвяними святами. Щоб були ви всі здорові, щоб мали ви обнови, добрим вісточкам раділи і душею не старіли, щоб у мир у всьому світі, щоб у щасті жили діти, щоб і в місті, і в селі було повно на столі. Ой, чи є? Щоб жити.